Вітаємо усіх глядачів та глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Французький поет, актор та режисер Жан Кокто якось сказав: «Я знаю, що мистецтво цілковито потрібне, але я не знаю для чого». Сьогодні говоритимемо про фотографію, хореографію та вуличне мистецтво. А в гості запросили літератора Євгена Ліра, з яким поговоримо про його нову книгу «Степовий бог» і жанр горору в українській літературі. Ну, а навіщо все це потрібно, нехай кожен із вас зробить висновок сам. Тож, поїхали! Отже, сьогодні до студії Рефрену завітав Євген Лір, письменник, перекладач. Вітаю вас, Євгене. Це вже традиція напередодні Геллоуіну збиратися у цій студії і з вами спілкуватися. День, як ми сьогодні виявили, так. Ну, ви бачите, тепер у нас більш така горорна атмосфера, якраз близька до вашої тематики. Більше темряви для Бога темряви. Найперше, що про вас сьогодні прочитав, ви кажете, що живете у Мелітополі і цим пояснюєте свою прив'язаність до жахів. Що ми не знаємо про Мелітополь? Насправді багато чого, оскільки Мелітополь – це те, що у такій запорізькій літературній засовці умовно називають «Запропаде містом». І є чому, оскільки фактично це місто, яке виросло посеред нічого. Тобто, якщо ви заїжджаєте до Мелітополя, то там степи, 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 Мелітополь, степи, степи, степи. І оце величезне ніщо, яке простягається довкола Мелітополя, воно намагається якось проникнути усередину кожного мешканця на якомусь такому підсвідомому рівні. І оце відчувається, тому що особливо, коли зростаєш там десь на околицях міста, у передмісті, то починаєш відчувати усі ці вібрації, і тим паче у нас досить така цікава територія, так, якщо в принципі згадати, от Мелітопольський район, там ж кам'яна могила, яка український Стоунхендж, це все, і ну, відповідна міфологія одразу вибудовується якось із дитинства тож. Я тепер починаю розуміти, що вас надихнуло. Ви приїхали сюди із презентацією книги нової, яка називається «Степовий бог». Власне, так. Розкажіть про неї трохи. Правильно, здогадалося, надихнуло саме те, що я бачу довкола себе. Оскільки перша моя книжка «Підземні ріки течуть», вона збірка короткої прози, не прив'язана до локацій, не прив'язана до якихось певних реальних концепцій, це більш метафізика. А от «Степовий бог» – це книжка, яка повністю висвітлює наш якраз такий простір. Це роман, який оповідає про Сергія, якому 14-15 років, і який мешкає у Запропаді місті. І мешкає він там у 2008-2009 році, як ми пам'ятаємо, цікавий період, кеди, розквіт субкультури, абсолютно величезна кількість різноманітних формацій, неформалів, перепрошую за тавтологію. І от все, що відбувалося тоді, не тільки у Запоріжжі чи якихось східних містах, це, в принципі, було по всій Україні, от воно стає твом для подій, які відбуваються із самим Сергієм. Оскільки, з одного боку, у нього є оця вся тусовка, рок-музика, дівчата, ну, 14-15 років, як завжди. А з іншого боку, він знайомиться з відлюдником, який мешкає посеред степу, звати його пан Віктор, і він починає йому розповідати речі, які потрохи змінюють його світогляд, потрохи починають вибудовувати сумніви, чи дійсно сови, умовно кажучи, це те, чим здаються, згадуючи Twin Peaks. І він, Сергій, опиняється на цьому роздоріжжі між звичайним світом, де там неформальні угруповування і решта-решта, і оцим містичним, непідтвердженим нічим, але дуже заманливим світом степів. В якомусь сенсі оце місто – це є Мелітополь чи ні? Почасти. Насправді я дуже хочу збудувати таке українське Дері. От, дуже вдячний Сашкові Заварі, який написав якраз от передмову для книжки, що він вказав на те, що тут створено умовний український варіант от Стівена Кінгівського Дері. Насправді я не орієнтуюся саме на Кінга, оскільки зараз, знаєте, така традиція, хто пише українські жахи – це український Стівен Кінг. У нас вже їх 13.
А загалом ця концепція створити місто, якого начебто не існує, але яке носить на собі певні риси інших міст. Тобто запропади є дуже багато справді з Мелітополя. Тобто, умовно кажучи, оця площа Бафомета, як я її назвав, де перегорнута зірка і під площею поховання давнішнє, яке потім перетворив власне на центр міста, це з Мелітополя. Але деякі моменти я або вигадав, або поцупив в інших міст. Тож це буде такий більш збірний образ, і це лише перша книжка, де згадується запропаде місто. Потім цей образ буде розвиватися, і більше там буде відбуватися різних химерних речей. Головний герой, молодий хлопець. 14 років, 14-15. Це орієнтована на підліткову аудиторію книга? Ні, 18+. От а в чому насправді трошки була проблема позиціонування, коли я, в принципі, думав, як це подати, так, ну там промоцію якусь, а первісні речі стосовно, ну, елементарно написати синопсис, щоб відправити видавцеві. А там же ж треба вказати жанр, що от у мене така аудиторія, я от так собі уявляю. І дехто з моїх бета-рідерів вважав, що це дійсно Young Adult, так, така підліткова проза. Але насправді те, що головний персонаж підліток, це скоріше намагання звернутися до пам'яті кожного з читачів, щоб кожен згадав свої 14-15 років. Ну або старше, якщо застав цей період 2008-2009. Тож, звісно, підлітки можуть це прочитати, але я порадив 16+, оскільки там є нецензурна лексика, там є певні речі, які я все ж вважаю не варто давати у 12 умовно років. Тож, скажімо, 16+. Творці фентезі часто надихаються якимись реальними міфологічними легендарними якимись штуками. Що саме от вас надихало, можливо, в українському легендаріумі чи світовому? А насправді, от вже згадана сьогодні Кам'яна могила, це один з центральних принципів об'єктів міфопростору Степового Бога, оскільки це настільки недопрацьована і не розроблена в Україні тема, що мені навіть дивно якось, що такий об'єкт існує, і про нього не написано поки що жодної художньої книжки, яка була б помітна на нашому літературному ринкові, оскільки, ну, я впевнений, що десь якась книжка є, але вона не представлена так, щоб ми одразу згадали. Кам'яна могила – це дорівнює там твір. Ну, як умовно кажучи, ми згадуємо там Запорізьку Січ і одразу там проклятий скарб Володимира Арінєва. Ну, щось на кшталт. Тож, це степова міфологія, оскільки, знову ж таки, коли ми кажемо українські міфи, ми одразу уявляємо мавок, нявок, чугайстрів, оце все, а це центрально-західна Україна. Наш міфопростір не розроблений, знову ж таки, майже повністю, а тут намішано стільки всього. Тут є і татарська міфологія, і ногайська міфологія, і те, що ми знаємо, лишилося від скіфів, від сарматів. Ну, там воно більше як до іранського міфоциклу, але також дещо можемо відновити. От, дуже цікаво, до речі, я сам себе переб'ю. Цікавий момент. Нещодавно оголосили про те, що знайшли Акінак. Скіфський золотий Акінак. І мене це просто наче кувалдою хтось по голові, оскільки у цій книзі один з поворотних моментів, перепрошую, спойлер, це як персонаж знаходить скіфський Акінак і починає з цього вибудовувати певну теорію. І раптом цей Акінак, про який, ну, ясна річ, це абсолютно вигадана була для мене подія. Я не засновувався на жодних реальних знахідках. І тут виходить степовий бог, через тиждень новина про те, що винайшли Акінак. І у мене одразу починається оцей подив, що щось ми таке випустили з цим твором. Тож, інфопростір створився. Ці міфи, вони творяться вже зараз. Тобто це насправді дуже цікаво, коли ми беремо суміш тих переказів, які вже існують, і намагаємося їх якось переосмислити у сучасному просторі, у сучасному інформаційному, насамперед, просторі. До речі, це ж дарк фентезі. Читачі кажуть, що це дарк фентезі. Ага. Я кажу, що це магічний реалізм. І у мене от такий батл. Я єдиний, хто вважає, що це магічний реалізм. Так, читачі щиро всі впевнені, що це темне фентезі. І, ну, тут питання скоріше просто літературних смаків. Ну, якщо читачі знаходять в цьому якийсь дарк, то, власне, має бути якесь і центральне зло. Що це так у вашій книзі? От якраз, як називається наша серія, це Хасара.
Але це не стільки центральне зло, скільки, ну, знаєте, дихтомія добра і зла – це трошки застарілий прийом, як для творення фентезі. А Хасара – це велике ніщо, якщо дуже-дуже стисло. Ніщо, яке існувало до початку творення, тобто до початку до того, як з'явився світ будь-який, будь-які речі, будь-які дефініції, будь-що. І оця сила – це ніщо, що нищить. Тобто вона намагається навернути світ у той стан, де не існувало нічого. Тобто це сила, яка за допомогою хаосу, за допомогою певних впливів намагається знищити будь-які конкретні речі, розмити усе у величезний туман. І ця сила прокидається якраз на території наших степів. Як саме, не скажу, тому що це великий спойлер. В цій книзі читачам є чого лякатися? Так. Є чого? Це не горор, на відміну від «Підземні ріки течуть», які якраз є жахами. Це жах там є скоріше на рівні екзистенційному, тобто усвідомлення, що от начебто я читаю казочку, так, і ну, книжка написана якраз свідомо, трошки у наївному стилі, аби 14-річні, так, ну, можна було асоціювати себе з персонажем. Але аби було це усвідомлення, що начебто це казочка, начебто воно усе досить таке фрагментарне, але у це описані процеси можна знайти їхнє відбиття у реальному житті. Тобто, ну, скажімо, персонаж у певний момент лякається того, що у нього буде два виходи. Або він помре і зникне, тобто по ньому нічого не лишиться, або його душа насправді безсмертна, і він буде народжуватися знову і знову і знову, і кінця тому немає. І от це його страх, що обидві варіанти можливі однаково і обидві насправді лишні, це страх, з яким кожен з нас стикався. Ну, рано чи пізно ми починаємо усвідомлювати своє місце у світі і те, що виходи два. Або ми зникнемо, або ми будемо знову вертатися. І обидві варіанти страшні. Тож жахи тут якраз екзистенційного рівня. Можливо, це таке абстрактне питання, на нього важко знайти конкретну відповідь. Але все ж таки, от як налякати глядача, читача? Є три варіанти, причому, ну, крім літературної і перекладацької діяльності, я ще є одним з кураторів порталу «Бабай». Це якраз про українські жахи, от вся горор-культура, це там. І ми проводимо конкурси короткої прози якраз жахів. І тому досить багато читали різного роду, різної якості творів. І, в принципі, є дійсно три способи. Найпростіший спосіб – це помістити читача в умовно знайомі якісь локації. Ну, скажімо, там типова школа, чи там типове місце, типовий офіс. Дуже зараз часто використовують тематику офісу, навіть надто часто, я б сказав. І додати туди якусь деталь, яка от вибивається і починає трошки непокоїти, а потім раптом захоплює. Ну, це найкласичніший спосіб налякати. А другий спосіб, він складніший і цікавіший, це коли береться типовий герой, тобто персонаж, з яким більшість потенційної аудиторії буде себе асоціювати. І він потрапляє у якийсь геть вигаданий світ, і там все химерно, але він начебто він інший, тобто він з нашого світу, а всі решта це паралельні якісь істоти, і він намагається от їх зрозуміти, і там страх полягає у якраз таки оточені, а не у тому, що з нього вибивається. І третій спосіб, мій найулюбленіший, це пройти стежкою снів. Те, що використовував Лавкрафт у своєму циклі «Сомнамбулічні пошуки незнаного кадата», от це коли оця межа, навіть я можу показати, ми у цій книзі зробили, тут події вигадані або на основі реальних подій, і ви знаходитесь отут. Тобто ви не знаєте, насправді, чи події вигадані, чи є вони реальні. І коли персонаж перебуває на межі, і оце химерне відчуття, коли ти не можеш точно сказати, чи це насправді, чи це хибна уява, і чи я божеволію, чи світ довкола з божеволів. От це третій спосіб творення жаху, і він найскладніший, як на мене, тому що дуже велика вірогідність перегнути одну зі сторін і так втратити цей баланс. Але найцікавіший, як для мене, як для читача. А свої власні страхи транслюєте на своїх героїв? Скоріш за все, причому, ну, це така річ, як Стівен Кінг казав, ну, вже згаданий, а сьогодні коли його спитали, чи відвідує він психотерапевта, він каже, типу, а на що мені викидати гроші? Я це обробляю в своїх оповіданнях і продаю вам. Тому певно, що відповім, як і Стівен Кінг, так? Власні страхи я обробляю і продаю вам.
де можна придбати, чи можна вже придбати цю книгу? Так, у нас зараз от буквально два дні тому нарешті зробили додрук. Там вийшла трошки така цікава ситуація. Ми не розрахували, і 200 примірників, які ми думали, що там лише під форум видавців, там і на найближчі дні ми продали 200 книжок за 10 днів. І через це виявилось, що попит є. Довелося робити додрук, і от зараз вся 1000 примірників доступна і на Якабу, і у мережі книгарень є, де от відбулася якраз презентація запорізька, і особисто у видавця через сторінку на Фейсбуці, і дуже-дуже скоро буде сайт. Також, якщо хтось любить автографи, підписи, якісь химерні передбачення, іноді, до речі, люди дійсно просять щось передбачити їм на майбутнє, без проблем, ви можете написати мені особисто на сторінку на Фейсбуці, відправлю з підписом, може навіть кров'ю, якщо комусь подобається. Супер. А скажіть, ваша презентація у Запоріжжі пройшла, де можна буде з вами зустрітися найближчим часом? Наступні міста у турі – це Дніпро, Харків і... До речі, так, у нас найцікавіший івент цієї осені – це так званий День Химер. Мій видавець Дім Химер, а це взагалі ветеранське видавництво, засноване Владом Сордом. І вони вирішили на свої перші роковини, 31 жовтня, якраз Геловін, Самайн, все як ми любимо, влаштувати у Вінниці величезний фестиваль, присвячений жахам, і собі. І от це буде якраз презентація Степового Бога у Вінниці, 31 жовтня. І, в принципі, цікавий фестиваль, тож якщо ви маєте можливість поїхати у Вінницю на 31-е, запрошую, там буде дуже химерно. І наостанок, у мене виникла одразу така ідея про передбачення. Давайте спробуємо на вашій книзі погадати. Я зараз вам скажу сторінку і рядочок, і ви прочитаєте. А ми з цього спробуємо зробити якісь висновки. Давайте, 31 сторінка. Рядок. І четвертий рядок. Згори чи... Четвертий згори. Так... Вияв зневаги до нашої тусовки, просто зацікавлення. Здається, ми маємо виявити комусь зневагу. Давайте виявимо зневагу до тих, хто не читає книжки. Супер. Дарма ви не читаєте книжки. У нас такий класний Сучукар ліс. Насправді, я навіть зараз можу сказати, що читаю книжку Василя Махна «Вічний календар». Це війна і мир українською, фактично. Читайте книжки. Дуже дякую вам, Євгене, і я маю надію до зустрічі наступного року перед Геловіном і з наступною вже книгою. Ясна річ. До побачення, дякую вам. А для наших глядачів у нас є ще дещо цікавеньке. Відтоді, як існують стіни, знаходяться і люди, яких бентежить їх одноманітність і які прикрашають їх кожен на свій лад. Боротися із цим явищем важко, тож охоронці порядку і художники нарешті дійшли компромісу, і тепер площі для вуличної творчості виділяються цілком законно. Від цього всі у виграші, адже мурали стають справжньою прикрасою міст, а правоохоронці можуть спати спокійно. Нещодавно мурал прикрасив стіни третьої музичної школи у Запоріжжі, і ми запрошуємо вас помилуватися ним у нашому сюжеті. На будівлі Запорізької дитячої музичної школи номер 3, розташованої на території соцмістечка вулиця Незалежної України, 36, з'явився мурал у стилі Баухаус. Проект присвячений столітньому ювілею школи конструктивізму Баухаус. Його створенням займалися німецькі митці Макс Грім та Маріус Штіллер, яких запросили до нашого міста в рамках культурного обміну з міста-побратима Магдебурга. У Німеччині ми святкуємо сторіччя Баухауса, і в цьому муралі ви можете побачити частини, якісь важливі елементи для нашого міста Магдебурга.
Реалізувати задум вдалося завдяки спільному проєкту Німеччини і Запоріжжя «Баухаус Запоріжжя». Цей проєкт покликаний привернути увагу громадськості, українських і міжнародних експертів, а також органів державної влади та місцевого самоврядування до проблем збереження об'єктів модернізму в Україні. Місце для муралу обрали не випадково. Музична школа номер 3 знаходиться на території 6-го селища району Запоріжжя, який був спроєктований в 30-х роках 20-го століття в традиціях міжвоєнного модернізму, наближених до німецької школи Баухаус. За словами Павла Кравчука, головного спеціаліста з історико-культурної спадщини міського департаменту культури та туризму, головна мета цієї мистецької акції – подарувати нове, яскраве життя старим стінам та надихнути на творчість дітей, які навчаються в цій школі. Запоріжжя пов'язано з авангардом і з сучасними художніми течіями всією своєю історією становлення. Це перш за все соцмісто 20-х років, яке народжувалося через типізовані форми стандартних житлових будинків. І творці соцміста розуміли, що цю типізацію, цю індустріалізацію будівництва, виробництва кварталів і міст необхідно подолати якимись художніми засобами нової образності. Тут перш за все хотіли застосувати яскраві колористичні рішення. Ми якимось чином відновлюємо художню справедливість, а соцмісто, задумане в кінці 20-х, на початку 30-х років, як місто фарб, набуває саме нового, яскравого, виразного звучання. Стиль Баухаус – це напрямок в архітектурі та прикладному мистецтві, що відрізняється геометричністю, лаконічністю та гармонійним балансом форм і пропорцій. Яскравими фарбами на стінах школи зобразили важливі для міста Магдебург символи – дівчину з вінком, яка є окрасою гербу німецького міста, сіра велика вежа Магдебурга, річка Ельба тощо. У малюнках на стінопису відгадуються філософські образи Оскара Шлеммера, німецького художника, скульптора та хореографа, який в своїх перформансах намагався максимально досягти так званого механічного ефекту та геометричної досконалості. Скільки балончиків фарби витратили на всю цю красу, художники самі й не знають, але зізнаються – доволі багато. Увесь цей проєкт – це проєкт про дружбу. По-перше, це головне. Нам дуже приємно залишити тут своє мистецтво, свою роботу, і щоб всі могли дивитися на неї, насолоджуватися цією роботою. Дуже часто шедеври народжуються на перетині жанрів, які здаються навіть докорінно різними. Мистецтво, давайте на другу, да, переключимося. Мистецтво влучно вхопити миттєвість і мистецтво руху поєдналися у виставці фотохудожника Володимира Мальцева, яка присвячена виставі Сінатра «Життя, музика, жінки» Запорізького муніципального театру танцю. Поєднання театральної хореографії та фотомистецтва. У виставковому залі спілки фотохудожників Володимир Мальцев презентував свою нову виставку «Дотик». В об'єктив фотографа потрапила трупа Запорізького муніципального театру танцю, яка готувалася до прем'єрного показу шоу-програми «Сінатра. Життя, музика, жінки» наприкінці вересня цього року. Ми його навіть не помічали. Ось що дивно. Він настільки не заважав нам. Знаєте, як буває? Станьте. Ні. Він просто жив з нами і творив з нами. Тому, я думаю, це найголовніше було. Так про співпрацю з фотохудожником говорить директорка та художня керівниця муніципального театру танцю Лариса Нівєрова. Вона розповідає, така ідея – відтворити творчий шлях від народження задуму до його втілення на сцені виникла вже давно. І ось, коли до її реалізації долучився Володимир Мальцев, все нарешті склалося. Всім нам кажеться, і нам теж казалось первоначально, що
Усім нам здається, і нам теж здавалося спочатку, що підготовка до тріумфу – це довгий шлях, трудомізкий, довгий, спітнілий, з мозолями. І тому завчасно була продумана концепція, що фото з репетицій ми показуємо чорно-білими, а вже тріумф – сцену. Те, що хоче бачити глядач, і те, що він бачить, ми покажемо у кольорі. Автор виставки зізнається, під час роботи над проєктом припустився помилки. Чим ближче він знайомився з колективом, тим більше розумів, що процес репетицій набагато яскравіший, ніж концертний виступ. Саме на репетиціях артисти демонструють весь свій потенціал, і саме їх треба було робити кольоровими. До речі, герої фотосвітлин також завітали на відкриття виставки. Артисти не приховують свого задоволення та зазначають, аналізуючи рухи на стоп-кадрі фотосвітлини, можна оцінити свою роботу, побачити помилки або ж задовольнитися результатом. Дуже цікаві фотографії. Мені дуже сподобались деякі наші моменти, які у роботі ми не запам'ятовуємо. А тут можна побачити міміку, цікаві моменти жестикуляції, погляду, пози. Дуже цікаво. Відвідати фотовиставку Володимира Мальцева запоріжці матимуть змогу до 22 жовтня. А ось найближчий показ шоу-програми «Сінатра. Життя. Музика. Жінки» від Запорізького муніципального театру танцю відбудеться 15 листопада на сцені Палацу культури «Орбіта». Ну а на цьому у нас все і... Над тим, для чого потрібно мистецтво, ми пропонуємо вам подумати протягом наступного тижня. І до зустрічі у наступному рефрені. Па-па!